2 березня, 10:40. Коротко доповім про стан справ в місті. Сьогодні у нас все пройшло мирно, спокійно. Вчора була затяжна тривога, і сьогодні по всій Україні також була ракетна загроза. Вранці були звуки сирени. З приводу звуків сирени, хотілося б, ну, вже у нас менше звернень, да? В деяких районах ми гарно чуємо сирену, в деякі люди вже повстановлювали собі відповідні там програми на телефони, користуються телеграм-каналом, фейсбуком. Тобто вже сьогодні немає питань з приводу сирени. Хотів би звернутися до мешканців нашого міста, особливо тих, які проводять ремонти, да, тому що в час повітряної тривоги, ну, ви цим лякаєте людей звуками перфораторів, звуками відбійних молотків. Хотів би, щоб ви всі дотримувались правил дотримання повітряної безпеки, всі в укриття. Якщо немає можливості, змоги спуститися в укриття, будь ласка, хоча б не лякайте своїх сусідів. Крім того, вчора у нас було з поліцією деякі пару громадян, які під час повітряної тривоги там на мотоциклах ганяли і створювали ревище. Діти, зокрема батьки, на дитячому майданчику налякані, і хоча вже відбій був повітряної тривоги, всі ховались в укриття, зокрема виконавчий комітет. Тому, будь ласка, давайте один одного поважати, дотримуватись правил повітряної безпеки. Крім того, дуже багато вчора звернень було з приводу продажу алкоголю, з приводу продажу пива. Хотів би зазначити, що дійсно є наказ військово-цивільної адміністрації обласної з приводу дозволу, надання дозволу на продаж пива, зокрема, по всій території Черкаської області. Вчора була інформація в телеграм-каналі, зокрема, там і у керівника військово-цивільної адміністрації, і у Скічка Олександра Олександровича з приводу продажу алкоголю з 8 ранку і до 8 вечора, і заборони продажу з 8 вечора до 8 ранку. Поки що ми, зокрема, виконавчий комітет міської ради, я особисто не отримали відповідних наказів, тому тільки отримаємо наказ відповідний за підписом і з печаткою, ми тоді повідомимо. Це поки що така інформація, я не знаю, наскільки вона правдива. Офіційного документа поки що ми не отримали. Тому відповідно і свій документ, ніякі зміни ми в те розпорядження про заборону продажу алкоголю не вносимо. Був офіційний наказ про дозвіл продажу пива і слабоалкогольних напоїв. Інших поки що розпорядчих документів не було. Все в іншому працює гаразд. Приймаємо ми тимчасово переселених громадян, приймаємо в управлінні соціального захисту, нагадаю, тому що реєстри працюють, люди можуть звертатися за отриманням матеріальної допомоги, зокрема тимчасово переселених громадян. Це 2000 гривень на дорослу особу і 3000 гривень на особу, на дитину. Крім того, люди, які розміщують у себе тимчасово переміщених громадян, мають право також на компенсацію за одну особу, здається, 450 гривень, точно не скажу. Тож також можуть звертатися в управління соцзахисту. Сьогодні ми провели невеличку нараду. У нас управління соціального захисту буде працювати щоденно, в тому числі і вихідні дні, в суботу, зокрема. ЦНАП за роз'ясненнями, за зверненнями також можете звертатися в ЦНАП. Сьогодні у нас ми отримали наказ про охорону, зокрема, адмінбудівель. Сьогодні у нас рота охорони буде охороняти сьогоднішнього дня і нашу адміністративну будівлю, виконавчий комітет, але всі відділи управління працюють, зокрема, ЦНАП працює. Якщо хтось має можливість, бажання звернутися в ЦНАП, обов'язково при собі мати відповідний документ, який посвідчує особу, паспорт громадянина України або інший документ. І тільки в цьому випадку буде людина запущена в адмінприміщення виконавчого комітету. По службі військового правопорядку також працює. Комендантська година в нас не відмінена з 20 до 6 години ранку. Сьогодні за ніч також було затримано 16 осіб для установлення особи і виписано 7 повісток. Тому нагадую всім про правила комендантської години. Світло маскування в нас не діє. Все в іншому у нас працює гаразд. Працюємо ми також з перевізниками. Сьогодні, зокрема, у нас буде на після обіду назначена зустріч. У нас на сьогодні відрізані громадяни Кута і Гречківки, ну, від міста, тому що перевезення не здійснюється. Сьогодні попрацюємо з перевізником, можливо, про щось домовимось. А на сьогодні, ну, ситуація така, що діють автобуси по тому тимчасовому графіку, який оприлюднений у всіх засобах масової інформації. Є питання по транспорту. Люди питають, чи можна один рейс автобусу пустити о 6 ранку з автостанції, щоб мати змогу дістатися до роботи, і чи є інформація, коли будуть відновлена робота дизель-потягів?
По дизель-потягам інформації в мене, на жаль, немає, тому що «Укрзалізниця» працює в своєму графіку, в своєму режимі. А по 6 годині ранку з автостанції потрібно подивитися графік. Якщо його немає, це можна відрегулювати. Зараз ми після цього, відрегулюємо це питання, якщо його дійсно там немає. Мені здається, що 30-й маршрут автобусу відправляється о 6 годині з автостанції. Ви зрозумієте, з розумінням поставитися також в комендантську годину і водіїв потрібно якимось чином доставити до роботи. Водій повинен приїхати на роботу, завести автобус і приїхати як мінімум на автостанцію, але комендантська година діє для всіх, і для водіїв, автобусів в тому числі. Єдності нам, слава Збройним силам України, все буде Україна і слава Україні!